Я хочу розповісти про Юру Лук'янцева, з яким ми виросли в одному селі, в селі Бараниківка. Жили ми на сусідніх вулицях. До школи ми знали один одного, гуляли в місті. В школу в місті пішли в перший клас. До 13 класу ми сиділи за однією партою. Ми були з ним товаришами. Не розлій вода. Служити строкову службу ми служили в різних частинах. Але потім так сталося, що в селі Бараниківка відкривали заставу. І ми вирішили попитати себе в ролі прикордонників. У 2002 році, 11 листопада, ми підписали контракт. До 2014 року ми служили на одному підрозділі, були дільничними інспекторами. Навчалися разом в навчальному центрі «Аршанець» у 2003 році. У 2014 році по першій мобілізації до ВПС «Біловоз» прибув Кузнецов В'ячеслав. Тоді ми познайомились. Він себе зарекомендував із дуже хорошої сторони. До службових обов'язків відносився із повагою, був авторитетом серед персоналу. Вічна йому пам'ять. На відділ прикордонної служби «Біловоз» Максименко Олександр прийшов служити лейтенантом у 2011 році. Проходив службу на посаді оперуповноваженого прикордонно-оперативно-розшукового відділу. Мав дружні відносини в колективі. Був порядною людиною та добрим товаришем для кожного військовослужбовця. У Олександра було дуже велике бажання захищати та обороняти державний кордон України. Ніколи не мав скарг та нарікань на умови проходження служби у підрозділі. Був одружений. Дружина Зоя була вагітною, очікувала народження сина. Життя Олександра трагічно обірвалося 9 вересня 2014 року. Під час виконання службових обов'язків по охороні державного кордону України автомобіль УАЗ, в якому перебував склад прикордонного наряду, підірвався на невідомому вибуховому пристрої. На жаль, Олександру лікарі не змогли врятувати життя. Він помер по дорозі у лікарню.